створена будівнича профшкола номер 1. Раніше це була гімназія. Чи у багатьох сучасних профтехучилищах, окрім ремесла, викладають вищу математику, теоретичну механіку, опір матеріалів, живопис? Тому і давала випускникам право бути зарахованими до вузів без вступних іспитів лише ця профшкола. Сергій поступив до неї, вчився добре. Особливо любив столярство. Викладачі пророчили йому блискучу кар'єру будівничого. Море подарувало йому любов до неба. Він не раз спостерігав, як з морської поверхні піднімалися гідролітаки. Це були М-9 конструкції випускника Київського політехнічного інституту Дмитра Григоровича. Дуже захотілося теж політати. Доклав чимало зусиль, щоб його визнали за свого пілоти та механіки гідробази. Ті врешті переконалися, що він хлопець працьовитий і тямущий. Сергій розібрався у серці літака двигуні. І пілоти почали брати його в польоти як механіка. Якось під час польоту відмовив двигун, замовк. Сергій вибрався на крило біплана, аби полагодити, а літак тої миті сильно струснуло. Хлопець зірвався і полетів у море. Він мав загинути. Та на щастя, літак уже круто йшов на зниження. Було вже не дуже високо, і він навіть не зазнав ушкодження. Наче сама доля вберегла його, як берегтиме і в подальшому. Літати механіком юнакові було вже замало. Він мріяв про свій літак. Вся країна в той час переживала захоплення авіацією. В Україні дуже популярним стало нове товариство з чудернацькою назвою ОАВУК. Розшифровувалося загадкове слово як «Общество авіації і воздухоплавання України і Крима». Корольов загітував друзів, і вони гуртом вступили до товариства. Одразу з'ясувалося, що знань в галузі авіації у них, м'яко кажучи, малувато. І Сергій поринає у літературу. Читає все, що може дістати. Тоді він вперше знайомиться з книгами Ціолковського. Невдовзі Сергій Корольов стає штатним лектором ОАВУКу. Керує кількома авіагуртками. Читає лекції з метою ліквідації аеробезграмотності на підприємствах Одеси. Йому навіть зарплату за це платять. Невеличку, та все ж. При вступі до Київського політехнічного він, трохи перебільшуючи, вкаже: засіб до існування – лекційна робота. Південь, море, юність. Зрозуміло ж, кохання. У класі, де навчався Сергій, вчилася і дівчинка з довгою, розкішною золотою косою – Ксенія Вінцентіні. Одеса. Дівчинка дуже подобалась усім хлопцям, і усі вони впадали біля неї і частенько набивалися у гості до будинку номер 66 по вулиці Островидова, де жила юна красуня. Збиралися на цьому балконі. Коли вже було пізно і всі розходилися, Сергій ішов останнім. А потім повертався, і вони простоювали там до ранку. Серед палких і яскравих корінних одеситів Сергій наче й не виділявся нічим особливим, ані зовнішністю, ані вмінням справити враження. Та було в ньому щось таке, що справжні розумні жінки, незалежно від віку, цінують особливо – потужна особистість. Сила, яка дозволила йому врешті стати тим, ким він став.
А вперше він поцілував Ксеню на даху медінституту, де вони проходили виробничу практику з покрівельної справи. Він наполягав, аби вони зразу ж одружилися. Вона ж мудро відповідала, що їм спочатку треба закінчити навчання. Так і сталося. Вони здобули освіту, кожен яку хотів, і одружилися. В них народилася донька Наталя, яка продовжила справу матері. Стала хірургом, доктором наук, професором. Сергій починає працювати над своїм першим проєктом – планером. Паралельно з ним розробляє свої проекти і досвідченіші планеристи. Він не поспішає. Керівники секції намагаються його підганяти, але головне не перший, головне кращий, відповідає він. Далі він стане і кращим, і першим. Гуляли з ним по Пушкінській вулиці в Одесі. Чудесний вид на море. Прекрасное голубое небо и очень красивые такие разбросанные перистые серебристые облачка. Я говорю: «Сереж, посмотри, какая красота, какие серебряные облака». А он вдруг остановился и говорит: «Мамочка, ну ты бы знала, как они красивы сверху, когда они розовые, освещенные солнцем». Ну я, конечно, обомлела. Говорю: «Ты летал, ты видел?» «Да, я летал, я видел». У 1924 році Сергій закінчив будпрофшколу, здобувши професію покрівельника-черепичника. Тим же літом успішно захистив проект планера, який назвав К5. Креслення вирішили відправити до столиці Харкова на затвердження, щоб приступити до будівництва. Це вже була перемога. Перша серйозна перемога. Того ж року Сергій приїхав вчитися до Київського політехнічного інституту. Прийшов до приймальної комісії, а там з'ясували, що для вступу йому бракує виробничого стажу. Секретарка відмовилася приймати документи. Сергій наполягав, секретарка заперечувала, дуже голосно. На гвалт з деканату вийшов член приймальної комісії Михайло Кравчук, у майбутньому всесвітньо відомий математик. За кілька хвилин розмови зі скандалістом він зрозумів: хлопцеві треба вчитися. І посприяв, аби здібного юнака зарахували до інституту. Михайло Пилипович викладав майбутньому всесвітньо відомому конструктору вищу математику. Потім доля їх ще двічі зведе – за життя і після смерті. Сергій подає заяву на аеромеханічне відділення. Заповнюючи анкету на запитання «Національність» пише «Українець». Рідна мова – українська. У подальшому, заповнюючи вже інші анкети, він писатиме «Русський». Часи були такі.